У Києві невідома особа 18 січня проникла до приймальні радника Кличка з правових питань Олексія Шевчука. Зловмисник перерізав кабелі інтернету та дроти постачання електроенергії, вкрав відеокамери. Адвокат Шевчука вважає, що це провокація, адже в приймальню приходять щодня понад 30 осіб для вирішення своїх болючих питань. Правопорушника вже зафіксували, а матеріали справи передали до правоохоронних органів. Це така була провокація відносно нашої команди в Оболонському районі, тому що ми одні з найпріоритетніших груп, які захищають інтереси оболонців від забудови. Тобто, власне, ми стоїмо на захисті проти забудови акваріуму, ми стоїмо проти забудови Полярного, ми стоїмо проти забудови Мінського масиву. Тому ми розцінюємо це або провокації наших конкурентів, яким не зручно те, що наша команда і моя приймальня активно працюють в Оболонському районі, або це хтось із забудовників через те, що ми активно проти забудови всередині Оболонського району.